Як військові дії вплинули на ринок ягід? Будемо говорити з головою управління кооперативного об'єднання Михайлом Хмарним. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас. І насамперед запитаю, чи війна позначилась, зокрема, і на ціновій ситуації, що стосується ягід? Звичайно, що 24 лютого вплинуло на всі галузі економіки. Напевно, кожен це відчув на собі, а особливо, і напевно, це стосується сільського господарства. Також це відчулося вплив і на ягідництво. Адже всі ми розуміємо, що на території частині території ведуться бойові дії, відповідно, на частині нема взагалі можливості вести господарство, а на іншій частині впливають інші фактори, які цьому попливали. Це ті самі переселенці, тобто збільшення кількості переселенців, особливо на території Західної України, також вартість палива. Ну і це все буде впливати, деякі кордони закриті, перекриті, морські шляхи. Звичайно, це все буде в комплексі впливати на ягідництво і на наш розвиток оперативного руху в Тернопільській області в цілому. Як саме воно буде впливати? Напевно, передбачити неможливо до кінця, але поступово. По мірі виникання проблем люди навчилися вже їх і вирішувати, в тому числі і з тим самим пальним, і з доставкою товарів, а також добрив для ягідництва і для товарів промислових. Бачимо, що полуниці вже є в продажі, ціни досить різняться. Так, звичайно, ягода появилася вже, і ягоди є з різних джерел. Ну, раніше ми всі привикли були, що ягода була в основному з Закарпаття, частково з південних областей, які зараз окуповані, відповідно, і змінюється пропозиція ягоди на ринку. Зараз вже вступають наші місцеві ягідники, які попередні роки активно попрацювали. Ну, дехто з них частково був звузив діяльність в полуницях, адже ціна була не дуже сприятлива для місцевих виробників, тому що вони в основному вирощують середню ягоду по часі та пізню. Ну, відповідно, була велика пропозиція ягоди і була не дуже вдала ціна. Але зараз, на даний момент, враховуючи те, що ціна палива, відповідно, вартість доставки, активно зросла, і тому наші ягідники мають невеличкий плюс такий за рахунок того, що в них менша вартість доставки на даний момент, і відповідно вони можуть наситити ринок місцевою ягідою. Ну, останні такі ціни, по яких наші члени кооперативів здавали, це близько 50 гривень за кілограм. Це оптова ціна, яка є зараз на ринку. Ну і це місцева ягода, вона екологічно чиста в основному. Я думаю, що ті, хто її купують і споживають, вони би мали відчувати переваги цього місцевого виробництва. Але люди стикаються, зокрема, зовсім з іншими цінами, коли це не йдеться про опт. Ну, звичайно, так, є роздрібна ціна, а тому вона формується заробітку того самого продавця, оренди місця на ринку. Ну і відповідно є різна по якості ягода, яка може забезпечити по рівню солоду в цій ягоді. Відповідно і різняться оті ціни. Але для місцевих виробників ягоди, ну на даний момент, враховуючи всі нюанси з паливом і так далі, це хоча б єдина можливість для того, щоб заробити реальні кошти для ведення господарства. Чи дешевшатимуть ягоди протягом літа, коли сезон буде в розпалі? Швидше за все, що ягода буде на тому самому ціновому ринку, що й минулого року, в силу певних обставин, враховуючи те, що багато виробників, можливо, і втратили робочі руки, тому що дехто виїхав навіть з західних областей за кордон, але водночас появилися переселенці зі східних областей, які будуть тими ж самими робочими руками для місцевих ягідників. Я думаю, що ціна, швидше за все, буде або на рівні попереднього року, або частково зросте все-таки за рахунок вартості перевезень. Ну, але не суттєво. Ви якими ягодами займаєтеся? Ми представляємо кооперативне об'єднання, яке об'єднує декілька кооперативів, ну не декілька, вже фактично досить багато. На частині Тернопільської області це є Зборівський район, Козівський, Підгаєцький, частина Бережанського, це Саранчуківська ОТГ. В свій час ми зрозуміли, що для того, щоб становити якусь зацікавленість для покупця на ринку, для того, щоб пропонувати і вийти на європейські ринки, треба давати велику партію продукції. І тому ми всім своїм кооперативам, а ми цим займаємося вже близько 16-18 року, вже так ґрунтовно, ми закуповуємо однакові саджанці, тобто ми формуємо за рахунок цього
великі партії, вже оптові, і ми цікаві для покупця. У нас в основному це полуниця, на даний момент це був сорт Хоний, ми закупили. Для наших кооперативів поза 150 тисяч саджанців з полуниці Хоний, сортової, це ми їздили спеціально в розсадники, закуповували, по добрій ціні вона вийшла. І декому для умови співфінансування. По малині також в основному це полка, полана, сорт. Тобто і це всіх однаковий сорт для того, щоб виходити на ці оптові партії. Десь сумарно наші кооперативи по площі займають десь біля 70 гектарів насаджень малини. І ми минулого року сформували, вже були партію біля 400 тонн. На цей рік, я думаю, що ми вийдемо десь на 500 тонн, не менше, замороженої вже готової продукції, тому що... Розширюєте виробництво цього літа? Звичайно, звичайно, для того, щоб могти зацікавити того ж самого покупця нашою готовою продукцією, і водночас, щоб ціна була хороша для виробників, це треба створювати його додану вартість, створювати якісний товар. Тому що будь-який товар ніхто купляти не буде. Будь-який товар, він є багато на ринку. Треба пропонувати покупцю хороший, якісний товар. Цим може бути якраз охолоджена малина. Тобто в нас є побудований свій цех охолодження, заморозки шокової, який після того, як вже відбулося його оновлення, добудова, вже зможе за добу обробити 16 тонн малини. І сумарно складське приміщення розраховане на 360 тонн. На яких ринках реалізовуєте в основному? Це на Європу все йде. Все йде на Європу, тому що попит місцевий ще не настільки великий. І нема таких великих переробників готової. Також ми розуміємо... Це основна причина, що не залишається сировина в Україні? Вона просто нема такого його збуту в Україні, тобто немає можливості реалізації. І тому ті, хто пробує десь там в малих обсягах чи не зрозуміло, що робити, то їм важко працювати на ринку, і тому вони, напевне, і не дуже гарно заробляють або взагалі в збиткові. Також ми розуміємо, що однією малиною не можна буде працювати на ринку. І активно розвиваємо інші культури, але також враховуємо те, що треба створити великі партії, які би зацікавили покупців. І активно розсаджуємо це обліпиха, і якщо ви знаєте, є бузина, вона росте всюди по таких розвалинах чи біля берегів. Але це ми закупили культивовану бузину, це саджанці з Польщі привезені, і також активно будемо пропонувати її нашим кооперативам для вирощування, що ми вже і вдало зробимо. А з якими складнощами стикаєтеся, окрім пального? Чим він добре вагає складністю зараз? Якщо попередні роки ми для того, щоб здешевити для наших членів кооперативів, робили... з пальним як таким не було проблем, але можна було здешевити, тому що вартість добре була, то ми робили оптові закупівлі. Але цього року ми планували, але в силу тих певних обставин і також великим дефіцитом на ринку України міндобрив, то, на жаль, цього не змогли реалізувати. Перевагою є те, що наші господарства в основному такі не дуже великі, вони складаються з декількох, а тому питання з пальним, воно не настільки актуальне, воно буде актуальне вже коли процес логістики готової продукції на... від безпосереднього виробника на пункти охолодження і заморозки. Але я думаю, що це воно аж не настільки критично вплине, тому що це все рівно оптом і великі партії для самих виробників цієї ягоди. Або нівелюється за рахунок більшої кількості. Але це буде проблема, і треба її думати, як її вирішувати. Дякую за розмову. І нагадаю, ми спілкувалися з головою правління кооперативного об'єднання Михайлом Хмарним.